заподлицу. Так, Станислав, вон на дверь. Здесь гулять тебе. Ричард, да, я не плакать смотрю. Ты будешь. Да, я не смотрю. Вон зветер, кажу. А він зараз підглядати буде. Якщо буде підглядати, завтра буде побачити. Буде плакати. Ключі апарат. Та ключ. Я вже забув, що день кричається. Більше трохи бери. Бери більше, бо буває телефон. А ти руку далі ставиш. Або держи, давай. Або не лидай. А цю ставиш нижче, щоб був в бутні перші. А нашу сюди тут? Ми тоді на дворі приваримо арматуру. Вася, я все буду варити тут. Нічого я на дворі варити не буду. То диви. Ось, дивись, одна сюди йде трубка, одна на ту сторону. Я поняв. Все. То болти не хватить. А в нас ще не тут. Ну як це не хватить, як 6 болтів? 6. А що тобі ще треба? То диви, на 2 бугри 4, 8, получається 10, ну Річард дає ще 2 бути. Давай. Спасибо. Нижче, так? Два, вище штука, нижче. Мати, два. Отак? Так. Ты моя чуть-чуть меньше. Укрутить их можно было резьбу? Ну. То я так, чтобы укрутить его. Надо было мать. Дивися, щоб ти не фатанув, бо будеш плакати. Ні, я не смотрю. В Да, ты сказал 8, я вспомнил. Баса, ты сказал 8. Да. Может, там есть? А, трубки есть. Трубок хватает. А у тебя еще есть 3 болта. 3. Да, только. Thank you.
Куди? Як туди? На свалку. Всього. Ага. Ну і все ж нормально. Там ще вроді ж вийшло. Да, ну да.
і два на середину. А на що ти трубку береш? Ну, вже нам не треба. Просто лишні. Гайки нема одної. Усього. Гвозди берем. Да. Гвозди є, які там старі. Річ. Да, я думаю. Старі гвозди є? Може бути. Шиферный. Молоток дай. Шиферный. Ага. Давай. Молоток дай. А, как подвеска, да? Такая. Да, да. О, вот это старый советский стайл. Ага, ветер. Не ел свой. Ты не забыл свою кашу просто. Ты хотел мясо. О, на. Все нормально. Угу. Сказал нормально. Да вон и себе летают, ты бачишь. Да, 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 спи, все спи. Дай мульчат. Не да. Не дам. Что забыть, на кого надо забить. А тут, на. Вот все. Тобто шахті тут і забити. То ти хитріше хотів бути, як я. Опа. Йолки-палки. Я буду там тримати. Отак хай буде. Отак хай буде, не лів. Так. Рулетку вам віддали, так? Рулетку, Стасик, принеси бігом. У мене є. Є у тебе в кармані. Так. Щоб
знати, скільки відрізав. 90. Та біжи, він на ту сторону піде. Да. А, там же є. Кирпичина є, нема. То кирпичина є, то знає. О. Пока цілий. Ні, але чищити є. Ну, якщо апарат виключи, сварош. Виключи, сварош. А куди, ось тут? А, час. А, странно, час. Все есть, а на месте. Все кухня, летняя кухня. Что это было? Не знаю. Ага. Что? Зварим зараз два пути на дві сторони. Пока два. То беремо звідси. А звідси? І зразу тут варимо. А що ж це? Ну. І приварюємо ці болти. Одного бач, треба буде такого. Що ти пхаєш туди? Там різьба повинна бути. Ну. То на що ти туди пхаєш? Я за прута довго зварю. Два штуки. Та як ти хоч зварювати? Отак. Ну. Я такий міряв. Да. Дякую!
литрів молока, можна? Юля! Питається Джоанна, чи молока можна? На вечір чи зараз? Можна, так удобно. Як хоч. Ну, щоб і в стежі було. Чи ввечері, чи зараз? Ну, щоб свіже було. Не кислий. Хорошо. Хорошо, вечором. А, добре. Хорошо. Вона хоче через день. Хорошо. Хорошо, хорошо. Давай.